We should understand clearly what do you get from the guru of Eastern wisdom. We don't hear you, Natalia. Sorry. Ми повинні чітко розуміти, що ми отримуємо від вчителів східної мудрості. You get the knowledge. Ви отримуєте знання. But if the knowledge does not support your behavior and action, this knowledge will not work. Але якщо знання не підтримують нашу поведінку і наші дії, це не спрацьовує. The knowledge says, stop reacting and you listen to me. And just after the session, you start reacting. It will not work. Знання каже, що ми повинні перестати виказувати нашу негативну реакцію. Але після сесії ми повертаємося до цього. І через це не спрацьовує наші знання, вони не впливають на нас. So the guru of the Eastern wisdom expects from the students to first learn the knowledge, contemplate and reflect, and to change oneself. One should be ready to change one's behavior and attitude. Отже, гуру східної мудрості очікує на те, що студенти повинні застосовувати свої знання у практичному житті, і особливо вони повинні розмірковувати, знаходити свій відгук на них, а через це приходити до змін у власному житті. You don't say namaste, but you change your behavior so that the knowledge will be settled in your life and you will be ever happy. Можна навіть не казати намасте, але застосовувати знання в нашому житті таким чином, щоб воно було центром прийняття рішень і в подальшому впливало на майбутнє. Ask yourself how many of you are ready to change your behavior. Запитайте себе, скільки людей з вас готові поміняти свою поведінку. So if knowledge can only be settled in your life to get peace and happiness if you prepare yourself to change your behavior and attitude. Знання можуть бути встановлені всередину вас для того, щоб принести зміни у ваше життя. І якщо ми готові до цього, то так дійсно і буде. We don't say do something that is not acceptable by the society. We only say find out what is right and good in your life and follow it. Те, що ми кажемо, це наступні слова. Ми не кажемо, що зроби щось або знайди щось, що приємливо у вашому суспільстві. Ми кажемо, знайди щось, що зробить ваше життя щасливим і буде гарним для вас. І слідуй цьому. Why we don't change our behavior and attitude? Чому ж тоді ми не змінюємо нашу поведінку та ставлення? Why we don't want to change our behavior and attitude? Чому ми не хочемо змінити нашу поведінку та ставлення? First thing is ego. Просто через наше его. Ego prevents you to change your behavior and attitude. Его заважає нам змінити нашу поведінку та наше ставлення. And ego is going to destroy. І его нас розрушає. Because the ego is a false eye. Тому що его це є як темна сторона наша. False eye depends on the body-mind complex. Це як наше око, яке бачить не так, і впливає не таким чином на наше все тіло.
We are just trying to understand how the knowledge of the Eastern wisdom brings the total transformation in a human life. І ми просто хочемо з'ясувати, як знання східної мудрості приносить трансформацію у життя людини. I question others how wrong they are. I don't question my false assumption. Я ставлю питання до інших людей. Я не ставлю питання до своїх хибних прийняттів і в те, що я вірю, і те, що я хибне. I question how crazy you are. I don't question how crazy I am. Я, скоріш за все, запитаю, наскільки божевільні люди, що мене оточують, ніж я запитаю, наскільки божевільний є я сам. My anxiety, my reaction, my blame, my complaint, my duality, my conflict, they are the sure they are the symptoms that I am not trying to change myself. Отже, моя негативна реакція, моє жаління на щось, незадоволення життя, моє якби подвійність моєї особи, це все є симптоми, які кажуть, що моє его заважає змінам у моєму житті. So that is the cause why I am suffering every day. Це є причиною того, що я страждаю кожного дня. In other way, we say that this is the way we are living unconsciously, habitually, instinctively, impulsively. Іноді можна сказати, що це дійсно це такий шлях, як ми живемо, наш звичний шлях, ми живемо імпульсивним життям, і це так і завжди було і буде. When we started living like this, unconsciously, habitually, with an ego, І коли ми почали жити так, не усвідомлюючи, що в нас таке велике его. simple answer is since birth. Отже, є просто проста відповідь. So the Eastern wisdom and the teaching says that understand you are living unconsciously, you are living animally, you are living impulsively. That is why you react, that is why you become angry, that is why you are agitated. So do you want to change yourself? But if I don't want to change my behavior and attitude and I say I will succeed in meditation, how it is possible? Що каже вчення східної мудрості, що якщо наше життя йде таким чином, то ми стали заручниками нашого мозку, який є мозком тваринного походження. Тобто він слідує інстинктам і не працює над собою. А для того, щоб змінилося життя, нам безпосередньо потрібно застосовувати ті знання, які ми здобуваємо на медитації. Але якщо ми їх не застосовуємо, навіщо тоді медитувати? No religion, no culture, no family, nothing can work unless I am willing to change myself. Жодна релігія, жодна культура, жодна теорія не буде працювати, якщо я не хочу сам собою змінити, сам змінити своє життя. So the person who has a big ego, they say, let the world change, then I will change. It is not possible. Людина, у якої є дуже велике его, мислить таким чином, нехай змінюється світ, а не я. Але це ж неможливо. In the morning session, she is a psychotherapist, and she was saying, we teach in psychotherapy to release your anger.
Отже, на ранковому занятті в мене була студентка, яка працює як психотерапевт, і вона каже, що ми вчимо на сеансах психотерапії випускати певну енергію і випускати гнів. So I said, continue to release your anger throughout the life. Anger cannot be released completely. І я їй сказав, що продовжує випускати гнів впродовж свого життя, але його повністю випустити не може. Reason, ego. Тому причина цьому є его. So you shift your life from the ego to the real self. Now there is no reason to release your anger. Anger will not be there. Коли ми змінюємо в нашому житті, сходимо від его і приходимо до самих себе, знаходимо самих себе, немає причини випускати цей гнів, тому що його немає. So our masters say that I have to ask myself, this is ego, and on the other side there is a real self. Real self is always of the nature of peace and happiness, and this ego will continue to create problems today, tomorrow, day after tomorrow, until the entire life. Отже, як вчителі східної мудрості вчать нас робити, щоб ми знали чітко, де є наше его, а де є ми справжні. І ми пам'ятаємо, що знайшовши себе справжнього, у нас є шлях до щастя, спокою та миру. А наше его, зазвичай, воно стоїть на стороні випуску гнівних емоцій, жаління, і відмову від змін. So whether I am stuck in ignorance or I am stuck in ego, my behavior, attitude, and action will continue to cause suffering in my life. Отже, чи я перебуваю у стані застою у моєму гніві стосовно оточуючого світу, чи я тримаю своє велике его, ситуація не зміниться. Я буду страждати і не будуть проходити жодні зміни у моєму житті. So my friends, I'm again pleading and requesting you understand this. Simply listening and learning will not do. Unless this listening and learning should enter into your mind, into your heart, and you are inspired to change yourself. Отже, мої любі друзі, я хочу, щоб ви ще раз подумали над тим, що просто навчатися і слухати не буде достатньо, тому що крім цього нам потрібно застосовувати ці знання в нашому житті і направляти наше життя на стан змін. It has never happened in anyone's life that without changing our lifestyle, our behavior and attitude, we have succeeded in meditation. Отже, жодного разу не було у нашому житті, що без змін, які відбуваються, без змін, які ми досягаємо, ми досягаємо успіху в медитації. Тобто ми не можемо досягти успіху в медитації, якщо не змінюємо частину нашого життя або все життя. You know, when we say behavior has one element, the thought inside, and the thought is associated with an emotion. Отже, коли ми кажемо про нашу поведінку, ми асоціюємо його з певними прийняттями, що йде у нашому мозку, і ці прийняття – це наші подальші дії. Now there is a thought, I hate you,
So then it is associated with an emotion and a feeling. Now it has already disturbed my peace inside, and I am expecting peace and happiness in my life. How it is possible? Отже, якщо у нас є, наприклад, така думка, що я когось ненавиджу, ця думка подразнює наш мозок і виробляє певні якби, прийняття. Але з таким прийняттям очікувати миру та спокою неможливо. So your mind says, no, I'm not going to blame anyone, I'm not going to react against anyone, I'm not going to fight with anyone, I'm not going to react to anyone. So when your mind has these thoughts, it creates a corresponding emotion, and then you practice meditation, then meditation is always successful. Але коли наш мозок каже ні певним думкам і навпаки відкидає негативні думки, настроюється на стан змін, настроюється на стан позитивного мислення, тоді і медитація у нас проходить успішно, тому що у нас є вже налаштування на це. Close your eyes. Закрити очі. Find out the best position of the body. Знайдіть, будь ласка, найвигідніше положення вашого тіла. And become aware of the space all around your body. І, будь ласка, відчуйте простір, який знаходиться навкруги вашого тіла. The space just outside your body. Простір знаходиться ззовні вашого тіла. You will miss the space outside your body if ego is dominating during the practice. Якщо его буде домінувати впродовж практики, вам буде не вистачати цього простору ззовні. Looking at the neck joint, so go deep inside, look at the root of the neck joint, be there, feel the sensation, comfort and steadiness. Подивіться, будь ласка, на шийний відділ нашого тіла. Подивіться, будь ласка, вглиб шийного відділу нашого тіла. І відчуйте сам як корінь нашого прийняття, нашої спокою та збалансованості. Move the mind deep inside the shoulder joints. Feel the sensation, comfort and steadiness. Передвиньте, будь ласка, ваш мозок на плечовий відділ. Відчуйте, будь ласка, заспокоєння та збалансованість. Become aware of the entire body from the top of the head to the toes. Look inside all the joints. Feel the sensation, comfort and steadiness. Отже, подивіться, будь ласка, на ваше тіло, як одне тіло, від самої верхньої точки на голові до кінчиків пальців на ногах, та відчуйте, будь ласка, збалансованість та спокій. In that state of sensation, comfort and steadiness in the body, now we will become carefree. Отже, у цьому стані збалансованості нашого тіла ми стаємо безтурботними. Being carefree is looking inside the forehead in the space and watching the thoughts. Бути безтурботними означає, що ми дивимося всередину простору і спостерігаємо за нашими думками. Thoughts are coming and going. You are watching these thoughts as if traffic on the highway.
Отже, думки з'являються і минають, і ми за ними спостерігаємо, як за авто на шосе. So when you are able to watch these thoughts different and separate from you, ego is not working. But if you start chasing the thoughts, it means ego is still working. Якщо ви спостерігаєте за вашими думками і ви відчуваєте себе окремо від них, то ваше его не працює. Але якщо ви починаєте за ним гнатися, то его починає працювати повністю. So we recognize the thoughts associated with feeling. All these thoughts and the feeling are separate from me. That makes you carefree. Отже, ми впізнаємо думки та відчуття і розуміємо, що ми відокремлені від думок, і це саме робить нас безтурботними. In that state, say in your mind, Asato ma satgamaya. У цьому стані думок нам потрібно сказати мантру Асатома Сатогамая. Asato ma satgamaya. Asato ma satgamaya. Meaning is moving from the false to the real. І значення таке, що ми рухаємося від неправдивого до реального. Now you need to think in your mind all the false means anxiety, reaction, blame, complaint, hatred, jealousy against anyone in the world. І зараз у цьому стані вам потрібно поміркувати про всі ваші думки, про всі жаління і негативний вигляд емоцій, які відбувалися з вами у світі. You have to ask yourself what are the three benefits of getting into the jealousy, hatred, duality, and a conflict? And the answer is there is no benefit. Then why I'm doing it? Отже, якщо вас питають, чи є якісь три переваги, коли ми відчуваємо заздрість, ненависть, викидаємо нашу негативну енергію, ми отримуємо відповідь, що жодної немає переваги, але ми все-таки продовжуємо робити це. So this is the contemplation part. So now when you see there is no benefit and now you reacted to someone, now you have stopped talking, can you say sorry to them? That is the behavioral change and the action you need to take. Отже, це саме та частина, коли ми повинні подумати, які дії нам виконувати в подальшому. Якщо ми знаходимося в конфлікті з кимось, це той момент, коли ми перестаємо говорити і думаємо, що все буде добре, якщо ми звільнимося і скажемо вибач. If you simply think in your mind and if you do not take an action outside through your behavior, nothing is going to happen. Якщо ви просто будете думати про це і не будете приймати жодних рішень, нічого не буде, нічого не станеться. Now take a deep, silent and slow breathing. Inhale deeply into the belly and the chest. While breathing out, make the humming sound louder, deeper and longer. Зараз, будь ласка, ми починаємо дихати і повільно вдихаємо через ноздрі, через наш живіт, через грудну клітину і таким же чином видихаємо і при видиханні ми робимо гучний звук.
Longer, deeper, and louder. Continue. Продовжуйте, будь ласка, довше, глибше і гучніше. Longer the humming sound, better it would be. Чим довше гучний звук, тим краще є результат. And now stop this humming sound. Keep looking at the breath, not going in and out. Do not change the rate and the rhythm of the breath. Будь ласка, перестаньте робити гучний звук і слідкуйте, будь ласка, за вашим диханням, за вдохом і видихом, і не змінюйте швидкість та ритм дихання. Every time the breath goes in, drop mentally Om Shanti, the mantra. Every time the breath comes out, on the breath, drop the mantra Om Shanti.
Кожного разу, коли ми робимо вдох, ми промовляємо мантру Ом Шанті. І кожного разу, коли ми робимо видих, ми також ментально промовляємо мантру Ом Шанті. Thought may come and go. If the thought comes, over the thought you drop Om Shanti, check. The mind becomes empty, and then again with every breath Om Shanti. Отже, думки приходять і уходять, і коли ми бачимо, що є думка, ми ментально промовляємо на неї Ом Шанті, і вона повинна не хвилювати нас. Om Shanti Shanti Shanti. Om Shanti Shanti Shanti. Om Shanti Shanti Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes, open the eyes inside the palms. Know your experiences, bring the hands down, we'll share our experiences now. Дивіться, будь ласка, всю мозок на праву руку, ваш мозок плавно переходить на ліву руку. Піднесіть, будь ласка, долоні до ваших очей. Відкрийте, будь ласка, очі, коли долоні знаходяться на обличчі. Відчуйте ті зміни, які відбуваються у вашому тілі. І зараз будьте готові поділитися своїм досвідом.
Are you Allah and the Guri? Як ваші справи, Алла та Григорій? Ой, добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім присутнім. Дякую, Гуруджі, вам за лекцію. Оце слухаю, думаю, як же ж важко те его своє обуздати. Ви знаєте, буває, що отакі негативні емоції, як нахлинуть, кажу, стоп, це моє его працює. Ну, інколи буває, пропускаю. Не завжди. Ну, стараюся, працюю. Ну. За медитацію велике спасибі, розслабилась так, спокійно було, бачила кольори зелений, жовтий, думки якісь приходили, уходили. Дякую велике. Good evening, everyone. Thank you very much for the lecture. I would like to say that sometimes it's quite difficult to master my ego, and there are some situations when I can actually let my emotions on, but then I say to myself, well, stop, this is my ego working, and then I start thinking and start changing my behavior, and I'm trying to do my best in this case. During the meditation, I saw two colors, green and yellow, and I relaxed really well. Thank you very much for this lecture. Yeah, the practice is very good. No doubt, Allah is right. It's very difficult to control the ego at times. So, what we should do the moment I recognize the ego, I should ask myself that what are the three benefits of the ego? And when constantly repeat in your mind. So, when you see that there are no benefits of the ego will drop by itself. Так, дійсно, ваша практика була гарною, і Алла тут на всі 100% права, що іноді бувають такі ситуації, коли наше его спрацьовує, ми випускаємо наші емоції, але в такій ситуації нам потрібно поставити собі питання, які є три переваги тої ситуації, коли ми дозволимо его нашому маніпулювати нами. І ми прийдемо до висновку, що взагалі немає таких переваг, і будемо намагатися змінюватися. Дякую. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усі присутні. Спасибі, Гуруджі, вам за лекцію. Теж з залою погоджуюся повністю, теж отак інколи, це так дуже важко зануздати, придавити в собі, значить, намагаємося давити його. Під час медитації враження таке було, наче я через стекло, на яке попали капельки роси, спостерігав за небом. І от оце небо вкрите хмарами, які постійно рухалися, от малювали ці хмари картинки. От постійно такі були цікаві фізіономії, різні, і у них були дуже яскраві очі. А потім уже під кінець очі зникли, просто такі красиві малюнки були із хмар. Такі, спасибі вам за це. Good evening, everyone. Good evening to Guruji. Thank you very much for the meditation, and I would like to say that I heartily agree with Allah. Sometimes it's really difficult to say stop and to change our negative emotions. As for the meditation, I would like to say that I had the feeling that I was watching the clouds through the glass with the raindrops. And I saw the clouds as if they were the faces of people, but not exact, but just images. And then I was just watching the sky because the clouds were making really beautiful pictures. Yes. Those beautiful pictures. It's a good meditation. Так, дійсно гарні картини, це дійсно гарна медитація. And the best part is you and Allah both are attending the session. So make a promise to each one. The moment
Anyone's ego is inflated and you point calmly, please calm down and sit down. Let us understand. І найкращий момент серед усього цього це те, що і ви, і Алла зазначаєте той момент, що ви якби кажете своєму его, що треба змінитися, і треба діяти по-іншому. І це дуже важливо. And if one becomes egoistic, never react to his or her ego. That's another behavior and attitude we can practice. І коли людина вже стає егоїстичною, вона реагує лише на своє его, да? Думає лише про себе. Але коли людина дійсно змінюється, вона не залежить від свого его. Юлія. Доброго вечора, Гуручі, доброго вечора всім. Дуже дякую за лекцію. Дійсно, я погоджуюсь з залою, тому що его – це така цікава штука, і треба з нею боротися, долати це. А стосовно практики, на початку практики було багато трошки думок, але вони якось в один момент просто як трафік бігли і зникли. Потім настала темрява, і в кінці з'явилось таке невеличке світло, ніби як в кінці коридору. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Thank you very much for practice, and I would like to say that I definitely agree with Allah. Sometimes it's quite difficult to find emotions which are connected with our ego, and we definitely need to fight it. What I would like to say that during the practice, at the beginning of the practice, I was full of different thoughts. Then these thoughts disappeared. Then there was a little bit of darkness, and I managed. Yes, it's a good practice. So you all have started thinking about that it is very difficult sometime for ego to control. Так, це дійсно добра, гарна практика, і головне це те, що ви всі приходите до тої думки, що его треба контролювати і якось боротися з ним. So there are two parts of the ego. One is the thought, other is the emotion. Отже, є дві частини нашого его. Одна – це емоції, друга – це думка. And there is another way. You start thinking against that ego mentally. Your emotions will change. Отже, є інший шлях, коли ми починаємо ментально думати проти нашого его, і наші емоції змінюються. Nela. Доброго вечора, Гуручі, доброго вечора всім. Хотіла сказати по поводу практики, подякувати за лекцію і за практику сьогоднішню. У мене останні декілька занять, я тільки заходжу на заняття, то маю таке відчуття, що я вже ніби поринаю у практику. Дуже таке розслаблення відчуваю і починаю хотіти спати. Тому сьогодні я навіть писала медитацію, і тільки вона почалась, я провалилась дуже глибоко. І ще відчувала, як під час практики вони сьогодні дуже подарували сигнал. Під кінець практики в мене зазвонив телефон і якби трошки впливав, але я дуже швидко повернулася до стану медитаційного. І зараз відчуваю себе дуже добре. Good evening, everyone. Thank you very much for meditation. I'd like to say that during the several last lessons, I have been diving into meditative state really fast. And I would like to say that, today it was quite deep state. My body definitely managed to relax. And even there was the case when during the practice my phone rang, and after some manipulations I managed to get back to meditative state.
state as well. Very good. Very good. Yes, you go deeper into the meditation when the knowledge in the mind is very clear. So that knowledge helps you to drop the thoughts entering into the mind, and that is where the deeper meditation takes place. Так, дуже добре, гарна практика. Це відбувається, такий глибокий стан відбувається тоді, коли знання та розум вони поєднуються, і лише тоді людині вдається дістатися такого відчути таку глибоку медитацію. Rita. Доброго дня, Горудже. Доброго дня всім присутнім. Рада всіх бачити. Дуже дякую вам за практику і дякую за лекцію. Відслідковуємо, чим більше ми відвідуємо лекції, тим, по крайній мірі, я про себе хочу сказати, тим більше розумієш і вже впізнаєш прояви і его, і прояви емоцій, які вони видають, і слідкуємо, і починаємо з ним боротися. Дуже вам дякую. По практиці дуже розслабилася, цікаві були моменти в якихось образах. І якби дуже було приємно, і тіло, правда, після практики трохи проморозило, а так все добре. Дуже вам дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for meditation. And I would like to note that, especially for myself, the more I visit the lectures, the more I recognize my symptoms of my ego. And I can definitely see that. Well, during the practice, I managed to relax really, and I tried to see, I could see some kind of images, but the feeling in general was really nice, and now I feel really well. Very good practice, and the best part, Rita, that you have started recognizing how and where the ego takes root in our head and how it reacts. The greater the recognition, better it is for our life. Так, дійсно, дуже гарна медитація, але найкращий момент серед цього це те, що ви почали пізнавати своє его і намагатися впливати на нього. Це дуже гарний сигнал. Татання. Всіх вітаю. Дякую за лекцію, дякую за практику. Я приєднуюсь до всіх слів, що вже сказані, про необхідність працювати з своїм его. Дуже сподобалась думка про злість, яку з психологом відпускали, але який це неефективно, тому що ти відпустиш і знову це відчуєш, вийдеш з кабінету і зразу відчуєш, що знову відпускати. Так можна безкінечно відпускати, і треба просто працювати над собою і не реагувати. Це дуже важливо. І ми всі над цим працюємо, ловимо ці моменти, і лекції допомагають нам слідкувати за собою і виловлювати ці моменти, коли наше его неправильно працює, взагалі его працює. Медитація була, як завжди, глибока, дуже багато образів і нічого не пам'ятаю. Мені сподобалось і не хотілося, як завжди, виходити. Дякую. Good evening, everyone. Thanks a lot for the meditation, and I'd like to say that I share the idea of our group that, it's really important to recognize when our ego starts working and starts giving the signs through our behavior, and it's really important to recognize these situations. As for the lecture, I'd like to say I really like the situation with psychotherapists about letting out emotions and letting out anger, and I completely agree that it's difficult to let it out, but it's not enough.
So through lectures, we work and we reach our level. As for the meditation, it was really good. I really managed to relax. I saw lots of images, but unfortunately, I don't remember any of them. And as usual, I didn't want to leave the state of meditation. Thank you very much. Yes, yes, when you feel relaxed without any images, you need not to remember. That is a success in meditation. Так, дійсно, якщо ви відчуваєте себе розслабленою, без усіляких і навіть не пам'ятаєте багато чого, це гарний знак у медитації. And Tatanya, keep listening and reflecting in your head when the ego comes and how to get rid of it. І продумувайте, будь ласка, у голові те, як ситуацію, коли у нас его з'являються його симптоми, як позбутися цієї ситуації. Are you Danuta? Доброго вечора усім, доброго вечора, Гурудже. Дуже дякую за лекцію, за медитацію. Мені здається, що я ще знаходжусь в тому медитативному стані, тому що мені навіть важко руки піднімати. На початку практики у мене з'явився фіолетовий колір, в який я поринула. Коли ми співали мантру Асатома Садгамая, відчуття, що ваш голос прям проникав десь в глибини, мої глибини і розповсюджувався. Коли ми видихували, верніше, коли ми жужжали, відчуття було, що за цим жужжанням з мене наче як видувалися оці всі негативні думки, які я коли-небудь думала, якісь негативні вчинки, воно просто все видулося, і потім з'явилися такі красиві жовті квіти, не знаю які, просто жовті квіти. І в самому кінці, коли ми співали мантру Ом Шанті, в мене відчуття було, що по-перше, заглибилось дихання, дуже таке було, воно якось так самопроізвольно вийшло, що глибоко вдихала і глибоко видихала. І коли я вдихала, тіло наче як піднімалося, і коли видихала, тіло поверталося на місце. Дуже вам дякую. Good evening, Virgin. Good evening, everyone. Thanks a lot for the meditation. I feel myself as if I'm in this state, so deep it was. At the very beginning of the meditation, I saw a purple color and dived into it. I heard only your voice. It was around me, and at this moment, negative thoughts were leading me, and only positive thoughts were taking the place. While we were saying mantra Om Shanti, I felt my breath was really deep, and while I was breathing in, I felt my body was going up, and while I was breathing out, body was going down. Yes, you really went deep into the meditative state. You picked up each and every step deeply. Так, дійсно, ви досягли глибокого стану медитації, як ви описуєте навіть у кожному стадії. Good. Irina. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір всім присутнім. Дякую, Гуруджі, за лекцію, дякую за практику. Я погрузилася у темряву, думки майже не приходили, а якщо приходили, то швидко і покидали мене. Спочатку, коли ми жужжали, то на рівні шиї була напруга, як якийсь супротив, але коли закінчили цю частину практики, то у мене плечі, шия розслабилися, пішло таке тепло, аж жар. Все моє тіло якби залишилося без контурів, таке всередині, як така душа моя ніби розпливлася, і була темнота. Я добре розслабилася, дякую вам.
Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thanks a lot for the meditation full lecture. At the very beginning of the practice, I went into darkness. My thoughts came in and out, but I didn't mind them. And well, there was a particular resistance in the neck joint and shoulders. But then it disappeared, and I even felt a really hot temperature. Well, I didn't feel the borders of my body, and that was really nice. Thank you. Yes, yes. When we don't feel the borders of our body, it is a state of bodilessness. It's a deeper state of meditation. Так, дійсно, коли ми не відчуваємо кордонів нашого тіла, це дійсно глибокий стан медитації, як безтілесність. Oleg, sir. Всім добрий вечір, Гуруджі. Дякую за лекцію та дякую за практику. У мене сьогодні досить глибока медитація і, не знаю, таке відчуття було, як я десь в мішку. І в кінці, коли ми говорили, коли ми дихали вже в кінці іменно спокійно, то в мене було відчуття, що не відчуття, а перед очима такий фіолетовий рух, який то збільшувався, то зменшувався. Тобто вдихаю і збільшується, видихаю і зменшується. Такі відчуття сьогодні. Дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for lecture and for meditation. Today, I'd like to say that I've really got a deep meditation. At first, I felt myself as if I was somewhere in the sack, and while we were breathing in and breathing out in the area of my eyes, there were a kind of a purple color that was changing, like becoming bigger while breathing in and becoming smaller while breathing out. Yeah, this is what I had. Thank you very much. Very good. Ultimately, you also went into a deeper state of meditation. Дуже добре. Нарешті ви також досягли глибокого стану медитації. So, Rost Resnick. Доброго вечора всім. Дякую за лекцію. Оглядуючись назад в минуле своє, розумію, що всі конфлікти з моїми рідними, які були причинені его, в тому числі і навіть внутрішні конфлікти теж. Під час медитації піднявся в мене жар по позвоночнику від грудей і довго знаходився там в груді. І потім розлився цей жар по тілові і пішов в руки. Відчувалося тепло по тілові і така якась, розпливлося тіло в тишині, в спокої, так дуже релакснув. Дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for the meditation. And looking back at the past, at my conflicts in the past with my relatives, I can definitely say that the reason of them was the ego. As for our practice, I would like to say that I felt particular heat in the area of my chest. Then this heat went to all other parts of the body and felt and all over the body. I relaxed really well, and that was really great. Very good. First thing that you recognize that the conflict was because of the ego. That's a great acknowledgement. Дуже добре, і добре є те, що дійсно ви визнаєте, що конфлікти у минулому вони були через его. Це дуже гарне визнання. And you had a good practice. We will also understand how this ego, ignorance, reaction, blame, and complaint brings out a variety of experiences of heat in the chest, a lot of other challenges. І ми
в подальшому ми вже будемо дійсно розуміти, як всі негативні емоції, жаління та недовольство нашим життям можуть відображатися під час нашої медитації у різних проявах нашого тіла. Victoria. Добрий вечір, Горуче, добрий вечір усім. Дякую дуже за медитацію. Сьогодні була для мене незвична медитація. Тіло розслабилося, але я в сон не провалилася. Я погрузилася в якийсь голубий, зелено-голубий, верніше, колір, і думок практично не було. А якщо пропливали, вони були окремі від мене. Тобто я їх просто наблюдала. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish Jha. Thank you very much for meditation. I'd like to say that today I've had really unusual meditation because my body has managed to relax, but I didn't dive into a particular state. I was watching. I was surrounded by green, blue colors, and I was watching my thoughts coming in and out, but I wasn't together with them. I was quite separately from them. This is what happened to me. Yes, in meditation, if we see everything at a distance, as you said, you were watching, and they are separate and different from you, it always gives you a deeper state of meditation. Так, дійсно, у медитації кожного разу, коли ми за чимось спостерігаємо і відчуваємо себе не пов'язаними, наприклад, думками, а сторонньо від них, ми завжди досягаємо глибокого стану. Is she Anna? Анна? Or who is she? I can't. She looks Оксана, very. може, ти нам допоможеш? She looks very. Юля, вона сьогодні вперше. Вона сьогодні вперше. Це Юля. Ага, Говори. it is Yulia. This is her first time tonight. Oh, Yulia, she looks very serious. Ви дуже серйозно виглядаєте. Добрий вечір. Я не знаю, мене чутно, так? Так, ми вас чуємо. Добрий вечір, Городжі. Всім присутнім добрий вечір. Да, я вперше, тому рада опинитися в цьому оточенні. Оксана, вона в курсі. В мене нічого, в мене моє его, це мій хребет. Мені кажеться, якщо в мене его десь дінеться, то я розпадусь, мене й не буде. Тому нікуди я не провалювалась, мої думки мої 24/7, вони мене відвідують, не покидають. На жаль, хотілося б мені позбавитись від цього его, поки це те, на чому я тримаюся. Good evening, everyone. Yeah, it's definitely, I've been the first time here, and I'm really happy to be here in your company. What I'd like to say that my ego is my spinal cord, and I feel greatly it, and I have the problems with it. And I would like to say that unfortunately I didn't manage to relax because my thoughts weren't together with me as they usually are 24/7. So, but I think I will work over it. Yes, this is your first time. Ego, ignorance, delusion, strong likes and dislikes, attachment and detachment, they all work together. Так, дійсно, це ваш перший раз, і ми повинні нагадати, що наше его, наша подвійність, те, що ми хочемо виказувати негативні емоції, наша нестриманість, це вони спричиняють проблеми в нашому організмі. So that is why you said that your mind was not able to relax because you had millions of thoughts coming and going. І через це ви сказали, що ваш мозок не був готовий розслабитися через думки, які приходили і відходили. No worries, I'll take care of your mind. Ніхто крім нас не буде піклуватися про наш мозок. Оксана. Okay.
Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора кожному і кожній. У мене сьогодні практика, коли вона якось так поступово заглиблювала. Кожен етап якось поступово заглиблював. І коли ми почали жужжати, я відчула, як на мене наче світить сяйво сонця. От як наче сонце світить прямо мені на голову. Потім в процесі якось відчулося, що наче це сонце проходить через якусь тінь, як, можливо, Будду я відчувала, можливо, от як якась статуя якогось із вищих духовних істот, можна так сказати. І потім, коли оце з'явилося відчуття, почало розчинення. От я почала розчинятись, наче туман. Це відчуття почало за мною зливатися, якогось такого комфорту, такого прийняття всього, абсолютно небажання щось думати, чомусь супротивитися. Просто я розчинялася як туман в цьому відчутті. Я стала цим відчуттям. Ну і потім, коли потрібно було виходити, було дуже дивно відчувати, повертатися назад і відчувати руки. Я якось торкнулася, і мені так начебто я так аж не зрозуміла, що відбулося. Дуже дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for practice. I'd like to say that tonight I felt gradually that I was going deeper and deeper. At first, I felt that as if the sun was shining over me, and I felt a little bit of golden color. Then I felt the presence of Buddha in the way of statue or just in the way of support. And then I felt that I started dissolving as if I was fog, but at the same time I had really positive feelings and I accepted everything. I was not against anything and I was really feeling great. Yes, it was again a deeper practice of meditation. Mind went very deep into it. Так, дійсно, це була глибока стадія медитації і глибоке занурення в неї. That is all for today. Thank you very much. На сьогодні все. Дуже вам дякую. Namaste, everyone.